Всім привіт! Мене звати Саня. І це наступна частина проходження гри GTA Vice City. Мабуть, вже 15-та частина, я там не пам'ятаю, точно треба подивитися. Ми проходили в минулих двох частинах такі місії, що там коментувати в принципі нічого було. В одній треба було просто таранити машину, щоб її підірвати, там я просто прострелив колеса, щоб трішки легше це можна було зробити. І наступна місія це вже просто треба було проїхати гонку на час на лодці і також там коментувати нічого було. Вдалося в мене пройти це з третього разу, так як перший раз я просто під час гонки вилетів на сушу. А як ви розумієте, лодка на суші це трішки нерухомий транспорт. А наступний раз у мене однієї секунди не вистачило, щоб доїхати. І от зараз я думаю, яку місію мені проходити. Літеру Д, посолити квіточку чи поїхати до цього чоловічка. От бачите, стовп вирішив, що ми їдемо до чоловічка. Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. I got a message to come here. Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Pulea Turner, maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Mm? Look, this is all very, give me what? Shh. I think I got the wrong address. Give me these things, Tommy. The Cubans, nasty, proud foo-foo. Гадаю, йому зараз дуже класно тримати been making my lovely Haitian boy shake the heads. Двома руками заодно. Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet. Yeah, sure. Треба їхати до цього трикутничка, а там розберемося. Я зараз нічого не розумію, що треба зробити. Мені стрьомно виходити з машини в цій формі. Виникається, ці хлопці мене зараз трішки розстрілюють. Заїхати, можливо, треба кудись сюди. Так, ту-ту-ту. І куди нам треба? А, можливо, на дах нам треба. А як нам потрапити на дах? Десь мають бути так, вон да, стрілочка. І треба знайти метод, як туди потрапити. Я сумніваюся, що вони думають про те, що я поїду за вертольотом, щоб сісти на дах. А, все. With
Don't move a muscle, chump! Так, я не знаю, що треба робити. А, треба ці карти. Ту-ту-ту, я понял. І, здається, ця місія провалена, бо я вже по часу просто не встигну. Да. Треба було просто ці карти. А, все, я зрозумів. Ну і правильно визов. Клас. Ми просто залишилися з копами. Don't move a muscle, chump. Так, не шевелись, болван, ага. Don't get yourself. Ага. Так. Тепер, що нам треба зробити? Треба вирішити проблему з цими хлопцями. Так. Тепер швидко їдемо. Туди-куди, от туди. Забираємо наш кейс. Так, тепер їдемо далі. Так. Хлопці, ви не нервуйте. Ага. Трошки заблукали, зараз виїдемо. Сонце в очі сліпить. Так, я не проїхав, пошипав, не проїхав, чудово. Так. Ага, ось наш чемоданчик. А, все, мені хана. Доволі таки складна ця місія. Так, тепер дивіться, прописуємо... Панзер. Все, тепер у нас є... Файний транспорт. Відразу беремо, що мініган, щоб цих вояк зразу відстрілювати. Don't move a muscle, chump! А де танк? Ааа! Там. Так, мені заарештують, скоріше за все, я... А, ні, є. Якщо десь не застрягнемо тут. Так. Ну поки що все йде добре. Поки що. Respond to a 10, 19, north,
Так, якщо ми скинемо, нас заарештують. Ми встигли. Так. Поки що все йде. Я не знаю, як цю місію проходить взагалі без танка. І як тут вижити на звичайній машині от в цьому всьому. Ну, тобто з 5 зірками вижити тут. І ще й на час це все треба робити. І за це всього-навсього нам дали. Підписалися на мій канал. А на цьому все. Бувайте!